Вітаю вас, дорогі глядачі! Сьогодні хочу вам розказати про практику, яка надається біженцям під час інтродукційної програми. Отже, прибувши в Норвегії місяць з хвостиком, нам почали пропонувати якісь місця, робочі місця для практики. Це було для мене дуже дивно, тому що інтро ще не почалась, а вони вже пропонували, штовхали люб'язно, щоб ми йшли, працювали. Я не зовсім згідна, що це вірно, але це хороша можливість скоріше інтегруватися у цю місцевість і почати говорити. Тому що, звісно, чим би ти не займався на робочому місці, основна ціль – це практика мови. Ми тільки почали вчити мову, може, місяць, як почали, але швидкими темпами ми наздоганяли і намагалися хоч якось вижити у цьому. Місць робочих тут небагато, адже це не місто, це як велике село, але з хорошою інфраструктурою. Тут є два продуктових магазини, бізнес-центр, готелі і, в принципі, можливості, які нам пропонувала Фьордкомуна, мали варіанти вибору. І я обрала продуктовий супермаркет, я погодилась з цим варіантом. Я не спішила погоджуватись на прибираннях. Я впевнена, що це не дуже хороший спосіб практикувати мову, коли ти в руках з пилососом. Це пропонували також. Мені дуже імпонує продуктовий магазин, взагалі сфера торгова, торгові зали. І я вирішила спробувати. Інтегруємось, скажімо так, у суспільство норвезьке. Ми волонтеримо, ми відвідуємо реабілітаційні центри, кухню, супермаркети, десь там наші інші знайомі ходять у пожежну частину, на будівництво. Це є безкоштовно. Я знаю, що зараз можуть посипатись коментарі, що як це так, експлуатують українців. Знаєте, дорогі мої, я хочу сказати, що ми знайшли тут прихисток. Норвегія люб'язно пропонує безкоштовне житло. Так, ну не назавжди, не на рік, але протягом перших місяців, а потім, коли introduction program півроку, ти можеш переключитись на інше. Тобі не треба десь ходити вечорами, ночами підробляти, щоб оплатити собі житло. Ти можеш спокійно вчити мову, ти можеш розібратись, ну, в моєму випадку, я одна з двома маленькими дітьми, ти можеш розібратись щодо оформлення в садок, в школу, допомогти дітям також адаптуватись, самі адаптуватись, вирішити багато питань організаційних, реєстраційних, оформлення рахунків, різні анкети щодо складу сім'ї, щодо підтвердження вашого marital status, щодо батьківства. Багато-багато питань. Так, людям, які прийшли через Мутак, мабуть, це все колективно допомагає оформити адміністрація Мутаку, я так вважаю. А в моєму випадку все обрушилось на мої плечі. Я дуже вдячна людям, кураторам з місцевої комуни Фьорд, які мені допомагають в цьому питанні. Я дуже рада, що я маю знання англійської мови, тому що тут без цього, на жаль, на перших порах, ну, ніяк, тому що люди, ну, спілкуються норвезькою, або якщо ти починаєш до них говорити англійською, вони активно підхоплюють. Я дуже захоплююсь людьми, які даже похилого віку, люди володіють англійською мовою. Ну, респект. Мені дуже це допомагає. Отже, щодо роботи, я хочу сказати, що я вперше, мабуть, за... Ой, не буду рахувати роки. Мабуть, за 18 років, я так думаю, вперше я знову повернулась у торговий зал, у супермаркет. Я коли була ще школяркою, студенткою на перших курсах, я підробляла у магазинах, супермаркетах. І це був хороший старт для мене, це був хороший вклад в мої навики щодо працевлаштування, щодо
поводження на робочому місці, у колективі. Я дуже вдячна своїй мамі, яка мене буквально виштовхувала з підліткового віку десь підробляти. Це сформувало мене як особистість. Я дуже вдячна їй за це. Отже, я тепер, знаєте, такий прикол. Я спайдермен, а я спарвумен. Я себе називаю так. Я спарвумен. Так, я роблю в магазині спар. Я працюю у відділі, де продають готову продукцію, сніданки, обіди, різні сендвічі, піцу, роли і так далі. Ви знаєте, я кайфую. Я кайфую від того, що я можу бути корисна, що я інтегруюсь реально, я знайомлюсь з людьми, я на побутовому рівні підтягую свою норвежську, я вчусь бути корисною. Знаєте, це такий духовний принцип, біблійний принцип, якщо вже так казати, так? В Біблії сказано: «Працюй сумлінно, все, що тільки чиниш, роби від душі, не мов для Господа, а не для людей», так? І якщо ми віддаємо себе, якщо ми проявляємо вдячність до ближнього свого, так, норвежці нас сприймають як ближнього, вони відкрили свої двері, свою країну і виділили колосальні ресурси для того, щоб нас тут підтримати, так, і я буду їм дякувати за це. І я знаю, що закони духовні, вони працюють, коли ти вдячний, коли ти робиш, працюєш сумлінно, стараєшся зробити добро у відповідь, воно обов'язково до тебе повернеться, навіть не сумнівайтесь. Треба любити людей, а не речі, в першу чергу, так? Старатись не збагачувати себе, не думати тільки про свою наживу, а боятися грошолюбства, так? Але в першу чергу любити людей. Не обманювати, бути відповідальними на робочому місці і дбати про взаємність, так? Шукати не тільки свого власного, а дбати про ближнього. Отже, показати своє обличчя, так, України, тому що ми тут представляємо нашу країну, і я дуже захоплююсь людьми, які достойно представляють свою країну, а не просто приїжджають трутні, сидять на шиї. Ну, ви скажете там, комусь легше. Так, звісно, я погоджуюсь, комусь може легше, комусь важче, так, ну, я сужу по собі, я одна. У мене двоє маленьких дітей, 6 рочків і 9 рочків, і я маю виживати, я не маю автомобіля, я все на своїх двох, зараз в нас сугроби по пояс, так, але, ви знаєте, мене це загартовує, і мене це стимулює рухатись вперед. Я обов'язково довіряю Богу, і я вірю, що так, як я рухаюсь, намагаючи служити людям, дякувати за те, що вони нас тут так гарно приймають, допомагають, що я не сижу під сиренами, під снарядами, дронами в цьому стресі. Мої діти мають можливість спокійно відвідувати школу, спортивні гуртки, уроки дуже цікаві, вони і співають, і готують печиво, і роблять декорації, гуляють, катаються на санках. Я захоплююсь цими людьми, я захоплююсь цією країною. Отже, на моєму робочому місці, у спарі, я набуваю нові скіли, да? Новий досвід для себе. Я опановую нові навички. Таким чином, я маю можливість попробувати себе. Можливо, так, може супермаркет не межа моїх мрій, так, але step by step, як вони кажуть, рухатись крок за кроком, і мабуть, якщо навіть ти будеш починати від прибирання чи десь в сервісі у торговому залі, чи де, ти поступово будеш вчити мову, інтегруватись в суспільство, і якщо ти цього дійсно бажаєш, якщо ти прикладаєш зусиль, ти обов'язково дійдеш до своєї цілі. Ми не знаємо, наскільки ми тут, але особливо тим, у кого у їх відповідальності є маленькі діти, і ти один опікун, і ти маєш працювати, заробляти,
годувати, одягати. Тому велкам, не бійтесь пробувати щось нове в своєму житті. Я вам бажаю цього. І нехай нам всім Бог допоможе пройти цей складний етап. В будь-якій країні чужій буде складно на початку, так. Але якщо докладати зусиль і мати віру в себе, віру в Бога, я вам раджу покладати свою надію на Бога. І тоді все вийде, і тоді ви будете знати, що ви рухаєтесь не самостійно, що як би вам важко не було, ви можете мати підтримку згори. Все, робота закінчена. У нас почався сніжок. Я робила, перше, з чого почала, я складала коробки для піци. Бог мене порадував коробочки складати саме зараз. Потім я перевіряла термін придатності продукції, ставила нові цінники. Я готувала м'ясо, говядину, роберця, курка-гриль. Закладала все у піч, піца-бред. Далі я різала піцу на кусочки і ложила по коробочках. Мені дуже сподобалось, я робила роли, тако-роли із говядини, курки, різними соусами. Мені дуже сподобалось завертати їх, упаковувати, клеїти стікери. Різати салат. Вже навіть і не пам'ятаю. Ну, багато ми сьогодні зробили. Я натренована. Хороші люди, приємний персонал, гарне ставлення. Зложила, підготувала свій спартанський одяг від магазину Спар. Моя практика в цьому місці закінчилась. Дуже чудове місце, але я буду рухатись далі по своїй професії. І з січня я буду відвідувати бізнес-центр. Допомагати з медіа, з веб-сайтами, веденням сторінок в соціальній мережі. Це більше мій профіль. Гуюлі! Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, щоб не пропустити нові відео.